Діамантові ювіляри або разом назавжди. Подружжя із Запоріжжя святкує 60-ту річницю свого шлюбу. Про історію дивовижної унікальної сімейної пари з перших вуст у матеріалі наших журналістів. Вони познайомилися у 58-му. Статний та кремезний Юрко тільки-но перевівся до Запоріжжя після закінчення Харківського авіаційного інституту. Почав працювати інженером-механіком з авіамоторобудування на заводі «Прогрес», який сьогодні носить ім'я свого легендарного інженера-конструктора. 20-річна Лідія тоді теж працювала на «Прогресі», а зустрілися вони у Палаці культури Шевченко під час виборчої кампанії. Коли він перший раз мене провожав, він весь вечір мені розказував, знаєте, о чому? Никогда не догадайтесь. Он рассказывал о своей собаке, которая малыш у него была, овчарка. Он так нею восхищался, как она его встречала на каникулах из института. До речі, мисливські породи собак та й, власне, мисливство – давнє захоплення Юрія Біляєва, яке пішло від батька. Ось цю рушницю Юрію вручив батько. Вона є військовим трофеєм. На сьогодні Юрій Федорович є головою обласної організації любителів мисливського собаківництва. Інтереси чоловіка згодом після весілля розділили й Лідія Всеволодівна. І взагалі у щасливого подружжя було багато спільного. Ми от як-то сошлись на тому, що ми любимо активний віддих. И вот ровно 60 лет назад мы с ним переплывали Старый Днепр. Любим горы, любим активный отдых, любим палатки. У вирі активного і корисного відпочинку проходило життя Біляєвих. Завжди й майже усюди разом. А ось секретом довголіття у шлюбі Лідія Федорівна називає гармонію думок і дій та повне взаємопорозуміння двох люблячих людей. Я довго за ним наблюдала. Я очень долго наблюдала и никак не могла понять. Знаете, женщина всегда хочет там немножко над ним выше взять. Но я заметила, что вот он рассердится, что-то, та-та-та, он быстро все забывает. Все тут же отходит, понимаете? Я думаю, ну почему же так? Это очень хорошо получается, я тоже так буду. Вот это нас спасало, наверное, да? Разговоров о том, чтобы развод никогда не было. Це слово навіть у нас не було в лексиконі в нашій сім'ї. За плечима в обох десятки років у шлюбі. Серед кар'єрних здобутків на двох у Біляєвих майже 100 років трудового стажу. А у великій родині зараз два сини, 4 онуки та 2 правнуки. Відмічали дні народження і в ресторані, ну все, ну це офіційна сторона, розумієте? Вот. А це саме, а головне, коли ми зустрічаємося в місті, это самая большая радость для деда, для отца. Начиналось для деда, да, и даже для прадеда. Смотришь, как они вырастают, и вот это самое главное. До речі, у 2008-му Юрій Біляєв видав книгу, в якій історія його родини з кінця 19 століття і до сьогоднішніх днів. Для генеалогічного дерева чоловік збирав фотографії рідних і інформацію з перших вуст. Привітні та гостинні господарі Біляєви радо прийняли нас та занурили у дивовижний світ своїх спогадів. Було над чим розмислити та що взяти до уваги. А вже скоро Юрій Федорович та Лідія Всеволодівна зустрінуть велику і дружню сім'ю у родинному колі. В народі кажуть, на початку любов, а після неї звичка. А в Біляєвих, вочевидь, залишилася саме звичка любити один одного та своїх рідних. Це гідний приклад вірності та жертовності для кожного з нас.